Поїхав заробити на машину, а повернувся без ноги. Цієї весни 24-річний Богдан Огурцов з Вінниччини вдруге подався на заробітки до Чехії. Планував знову працювати на автомобільному заводі. Влаштувався. Але попрацювати там встиг лише 5 днів. На виробництві нога заробітчанина потрапила в рухому частину конвеєра. Аби її визволити, потрібно було розпилювати обладнання. За словами Богдана, керівництво заводу категорично заборонило це робити. Ногу буквально вирвали з металевої пастки. Врятувати кінцівку не вдалося. 3 місяці чоловік намагається отримати компенсацію від працедавця. І все намарно. Бампером спочатку ногу повредило, до направляючого ногу зламало, повредило. Я ще хотів відскочити. Я цією ногою впорався, а ця вже зломана, і вона по цьому валові, і її туди замняло. 24-річний Богдан розповідає, як скалічився в Чехії на автозаводі «Шкода». Це була його друга поїздка на заробітки саме на це підприємство. Богдан дуже мріяв купити власну автівку, тож оформив трудову візу та поїхав працювати на конвеєрі. Робив візу в посольстві в Києві, робив всі документи. Того дня його викликали на роботу після зміни. Мене визволили в свою зміну в ніч. Я не хотів дуже йти, але йди, там приїхали нові українці, не понімають мови, об'ясниш їм там. Тої ночі Богдан саме навчав новачків з України, як правильно працювати з конвеєрами, на яких збирають автівки. Як раптом його праву ногу затягло до обладнання. Чоловік намагався втягнути кінцівку з агрегату, але намарно. Рятувальники, що за півгодини приїхали на підприємство, запропонували різати залізяче, та керівництво суворо заборонило демонтаж. Приїхали МЧС, хотіли порізати паз не розрішили різати. Почали відривати ті валічки. Щось там в них не вийшлося. Врешті-решт вони щось кажуть, пробуй, я її витягнути не можу. Помогли мені, шарпнули її там, ті вирвали. Але вже як вирвали, то, я побачив, що там страшно все. У лікарні кінцівку довелося ампутувати. За кілька днів після операції до Богдана приїхали представники заводу. Каже, вимагали підписати папери, що претензій заробітчанин до підприємства немає. Приходив у больницю, я його запитався за компенсацію, задав таке питання, але він нічого мені не відповів. Дав документи підписати. За 2 місяці вже на протезі Богдан повернувся додому. Жодної копійки на лікування та реабілітацію від працедавця скалічений чоловік не отримав. Сьогодні на підтримку Богдана Огурцова під посольство Чехії вийшли українські заробітчани. З плакатами і прапорами вимагають від Праги розслідувати інцидент, що трапився з хлопцем, і якнайшвидше виплатити йому компенсації. Бо ми не раби, ми йдемо туди працювати, але це не значить, що до нас повинно відноситись як до тварин якихось. Я теж катаюся в Чехію на заробітки. Ми хочемо, щоб все було по справедливості, щоб наші заробітчани, які в майбутньому туди поїдуть, вони були впевнені, що в них є якісь свої права, вони захищені юридично і так далі. До учасників акції виходить заступник посла Чехії. Приймає листи з вимогами, каже, про інцидент дізнався лише вчора. Ми все, звісно, це розглянемо. Як будемо поступати і що можемо зробити? Ми з ним зв'яжемося, посоветуємо йому, що можна зробити. Профспілки, які допомагають заробітчанам, планують вручити свої вимоги і керівництву заводу, де травмувався Богдан. Кажуть, якщо це не дасть результатів, допоможуть хлопцям сформувати позов до чеського суду. Борис Бондарчук, Людмила Цимбалюк та Анатолій Дмитрієв. Програма «Вікна» СТБ.